За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Музика, алкоголь, шалена вечірка. Так провели ніч з 14 на 15 вересня компанія миколаївських чоловіків. Додому вони поверталися під ранок. Всі добряче на підпитку. За кермо в нетверезому стані сів і водій. На своєму БМВ він їхав центральним проспектом. Там саме четверо комунальників наносили дорожню розмітку, коли автівка збила спочатку дорожні смугасті конуси, а потім один за одним знесла з дороги чотирьох людей. Знаки були виставлені. Яку об'ясняли. Все було, от він збив здесь сразу знак, вот этот. Летів до їх, считай, 50 метрів. Потім їх збив з машини, ще 50 метрів протягнув. А що за така скорость? П'яний козел. Працівники дорожньо-комунальної служби загинули на місці. Як кажуть очевидці аварії, водій та його пасажири щойно зрозуміли, що сталася трагедія, розбіглися хто куди. Він просто забрав документи і вбігав. Ну, дійсно, сказали, що він їхав не на великій скорості, він їхав на медленній скорості. Та цього разу фатальною була не швидкість, на якій їхав водій, а його стан. Таксист, що проїжджав повз місце трагедії, одразу викликав поліцію. А свідки вказали правоохоронцям, в якому напрямку зник водій. Згодом його вдалося наздогнати. Зараз він у руках правоохоронців. Встановлено за висновками медиків, що водій знаходився у стані алкогольного сп'яніння. Після скоєння дорожньо-транспортної пригоди він намагався зникнути з місця події. Та його знайшли за декілька кварталів патрульні поліцейські. Поліцейські вже знають ім'я затриманого. Це 31-річний Дмитро Кононенко. Він житель Миколаєва, працює механіком на суднах закордонного плавання. У кінці серпня повернувся з чергового рейсу. Чоловік заперечує свою причетність до ДТП. Мовляв, машина взагалі на нього не зареєстрована. За кермом був не він і взагалі автівку напередодні викрали. Хоч всі докази вказують на протилежне, попереду ще слідство.